Та життя і мудрості основа любої вічної краса. Христос – це слова надій, нех радість сила християн, нех раю втрачена мрія і Богу визначений план. Христос воскрес цього два слова, та зрозумій, що в них життя над смертю, пеклом перемога і віра славне майбуття. Постукай мій у сладці серця, але не слава до небес, що те, що нас із того змертвий, що скресли істину і скрес. Чудовий ранок сонця світ, до мене сонця пісня до небес, рідні радіють всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який чий рано ура чеші, не штаво, штраво, шмуто щеш, і шкрислити чаш лама, пішка, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай це війська скрізь лунає, заснули світ, зварюши дверь, а людям всім розповідає, Христос воскрес, Христос воскрес. Радійте, біле око, тому що із ветрого вскрес. Тухтозно звітлився, алий, хай вийде палату небес. Христос воскрес, ще потягіть, Христос воскрес, співає небо. Христос небесно зеплені, для мене та для тебе. Христос воскрес, щоб ожили, і всі поля воплові. Христос воскрес, щоб всі жили, єднані та в любові. Христос воскрес, щоб носили в садах весняні квіти. Христос воскрес, щоб я наслишав славу наші діти. Христос воскрес, щоб потекли води живої ріки. Христос воскрес, щоб всі були спасенними навіки. Лине пісня до небес, це радіють діти, раді нас Христос воскрес, як вони радіти. Я маленький з руками, так не знаю про Христа, про його помогла на самого тіста скидця. Славне воскресіння, чіше і мене. Тягне до служіння, сонні вгеджене. Хай іде забувати царство неба нас, з нами цаювати вічно буде спас. Христос воскрес, я хочу цілувати ту дивну пісню Богові небес. Його ім'я достойно величати на те, що сидів Христос воскрес. І цей радісний день воскресіння волою вершати все, та всіх нас вершивим спасіння, вершивим спасіння серця. Лине пісня до небес, це радіють діти, раді нас Христос воскрес, так нам не радіти. Чути голос вам на мить, як на ретрого, де дорожні не мовчить, славте з нами Бога. Усе чудо і чудес, хай почують сюди,
знайте в нашу сосу сказ, веселіться люди. Амінь.